Ну, а в Україні система електронного декларування для чиновників знову запрацювала. Тепер уже у повному обсязі. Подати звіт про свої доходи та майно посадовці мають протягом 60 діб. Для цього треба заповнити форму на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. За неправдиву інформацію чиновник може дістати до 2 років ув'язнення. Сайт єдиного реєстру електронних декларацій теж працює, однак на ньому немає форм, які були подані, коли система працювала без сертифіката безпеки. Електронне декларування мало запрацювати ще 15 серпня, однак за 2 дні до офіційного старту у Держспецзв'язку відмовилися видавати системі сертифікат відповідності. І все одно запустили, але без сертифікату чиновники могли б уникнути покарання за неправду в деклараціях. Зараз усі проблеми вирішено, запевнили у Держспецзв'язку. Запуск системи електронного декларування – одна з умов отримання чергового траншу від МВФ та запровадження безвізового режиму з Євросоюзом.